навіть боюсь туди заходити. Анастасія Колодяжна показує ліфт у своєму будинку на вулиці Великотирнівська у Полтаві. На 4-й поверх через його стан ходить пішки. Я в цьому ліфті вже застрягала. Один раз мені прийшлося часочок посидіти. Не вдалося ні чоловіку, нікому відкрити мене. Це, звісно, було не дуже приємно. Я вже тут живу років 10 точно, може навіть більше. І на моїй пам'яті я не пам'ятаю, як це щось там ремонтували, щось робили зовсім. І все гірше і гірше стає. Ліфти у цьому будинку цьогоріч не вносили до міської програми розвитку житлово-комунального господарства. У ній на ремонт цих об'єктів спочатку передбачали 3 мільйони гривень. Однак перелік можуть розширити, розповіла завідувачка сектору з утримання житлового фонду міського управління житлово-комунального господарства Марина Харченко. Спочатку ремонтуватимуть зупинені ліфти. На сьогодні зупинених ліфтів кількість зросла. Їх зараз вже стоячих є 56 ліфтів. І ще крім того, у нас є перелік ліфтів, які згідно рішення суду підлягають зупинення, тому що вони відпрацювали граничні 30 років, 25 років. Цим рішенням, яке зараз можливо розглянути на сесії, передбачається додатково виділити фінансування у розмірі 11 мільйонів на поточний ремонт ліфтів. Під час сесії міськради 7 квітня мали перерозподілити близько 700 мільйонів гривень з бюджету громади, які лишилися з 2022-го. Однак депутати запропонували під час цього засідання частково перерозподілити частину грошей, решту – згодом. Тому додаткових грошей цього разу на ремонт ліфтів не спрямовували. На наступному тижні ми з головними фракціями погодили, що це буде кінець наступного тижня. Враховуючи те, що п'ятниця – це свято для багатьох людей, я думаю, що буду пропонувати на четвер зібрати сесію, але ще буде погоджувальна рада з головними фракцій. Як розповіла Марина Харченко, ліфти, які до 2019-го обслуговували ЖЕО номер 2, нині є співвласністю мешканців. А ЖЕО номер 2 в разі аварій винаймає фірму, яка їх усуває. Ліфт у нас на 9-му етажі буває. Піднімається, а назад не можна, тобто визвати. На низ, на перший етаж неможливо. Припустимо, вниз я спускався пішком, а вверх піднімався ліфтом. Буває, що звертаємося в ліфтову службу, понятно? Ліфтову службу. Приходять і роблять. Капітально не ремонтували. Крім того, що колись катушки років 2 назад міняли, перемотували, там капітально ніхто не ремонтував. Я вже тут 8 років живу, то за весь цей час ліфт ставав в гіршому стані, ніж був. В принципі, я не бачила, щоб його ремонтували. І в мене двоє діток, хоча на другому поверсі живу, то піднімалася коляскою, він не працював. За словами завідувачки сектора міського управління ЖКГ Марини Харченко, коли будуть розглядати новий варіант програми розвитку житлово-комунального господарства, в яку можна буде внести інші ліфти, поки невідомо. Дарина Литвак, Богдан Казирід, Суспільне новини, Полтава.